Ради вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Книга «Третя царів», 3 розділ, 28 вірш написано. «І почув увесь Ізраїль цей суд, який чинив цар, і їх охопив страх перед царем, бо побачили, що Божий розум у ньому, щоб чинити заповіді. Богу сподобалося, що Соломон не просив собі довгого життя, багатства, душ ворогів, а просив собі розум, щоб мати здатність мудро судити народ. І така можливість показати Божу мудрість йому випала практично відразу. До нього прийшли дві блудниці, які народили синів одночасно, і один із них помер, бо жінка заспала його вночі. Суперечка була про те, чия ж дитина залишилася живою. Соломон наказав принести йому меч і розрубати дитину навпіл, а тіло поділити між жінками. У відповідь жінка, син якої був живий, звернулася до царя, бо здригнулося її нутро за її сина, і вона сказала: «Послухай мене, володарю, дайте дитину їй, та тільки не вбивайте її». А та сказала: «Хай буде ані мені, ані їй, тож рубайте». Ця історія також нагадує нам про важливість мудрості і розсудливості в нашому житті. Часом ми можемо знаходитися перед складними виборами або ситуаціями, де немає легких відповідей. Проте, маючи Божий розум, ми можемо довіритися Його веденню та шукати мудрості в Його слові та в нашій молитві. Нехай ця історія нагадає нам про велику цінність мудрості, яку можемо знайти в Бозі, і про важливість довіри та послуху Його в нашому щоденному житті. Амінь.